Вітання усім глядачам. Ви дивитесь програму «Відкрита студія». Мене звати Алла Доманська. Перш ніж розпочати нашу розмову з моїми гостями, запрошую вас долучатися до наших ефірів. Переконана, ви маєте що розповісти, а ми не завжди знаємо, як вас знайти. Тому наша студія відкрита, щоб ви могли завітати і розказати ті речі, які можуть бути не лише цікавими, а й корисними іншим. Щоб потрапити до нас на ефір, можна заповнити Google-форму за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, та за посиланням на неї в соцмережах. А також за номером 097-863-2989, який ви теж бачите на екрані. Отже, ласкаво прошу, долучайтеся. Сьогодні 18 лютого, 8 років відтоді, як сталися перші розстріли мітингувальників у Києві під час Революції Гідності. Постріли тодішніх ніби захисників порядку в українців, які вийшли відстояти свої права. Та зима для кожного з нас була різною, та водночас вона була для кожного з нас однаково важливою. Сьогодні ділимося спогадами про часи Майдану, говоримо про цінності Революції Гідності за 8 років після. Розмірковуємо про ймовірність нових майданів в Україні разом з Марією Доманською. Вітаю студії. Павлом Данильчиком. Вітаю. І Сергієм Чуріком. Вітаю. Я сьогодні спеціально вас ніяк не представила, бо хочу відразу з цього почати, щоб ви представили себе так, як ніби ви от 8 років тому, як ви б підписали себе тоді і як би підписали себе зараз. Таку, не знаю, можливо, це буде якась порівняльна не характеристика, а опис. Що змінилося за цих 8 років? Павло, якщо можна, з вас почнемо. 8 років тому назад я сотник 35-ї сотні самооборони Майдану «Волинська Січ». Сотника була організована вихідцями з громадської організації «Молодіжний національний альянс» і гуртувала волинян з Волинської та Рівненської областей. На той час сотня вже пройшла бої на Грушевську, саме там перші загиблі відбулися. Угу. Нігоян, Жизнєвський, інші хлопці. І в цих числах частина сотні приїхала вже до Луцька, якраз на, скажімо так, гартувати та об'єднувати волинян, майданівців для більш гострої фази революції. На той час ми розуміли, що за нами вже йшла кримінальна відповідальність. Сотня була вже на той час відкрита кримінальне провадження як про незаконне збройне формування. Міліцією Волинської області було таке кримінальне провадження відкрите. І частина сотні вже долучилася до боротьби революційної нас на Волині, до формування правого сектору автомайдану і інших революційних самооборон, тої самої інших революційних середовищ. За кілька днів в Києві друга частина сотні втратила 6 хлопців загиблими і 10 пораненими. Тобто понесла величезні втрати. І, скажімо, стала одним символом боротьби на Майдані. Сьогодні продовжую боротьбу, скажімо, можна так сказати, більше на громадській ниві займаюся громадською діяльністю. Сергій. Ну, можна сказати, що нічого не змінилося, тому що я міг себе представити тоді як учасник самооборони Волині, підприємець. І зараз можу представити себе як учасник самооборони Волині і підприємець. Хоча насправді за ці 8 років в мене дуже багато змінилося, тому що до цієї революції я взагалі не займався громадським життям, не займався політичним життям. А за ці 8 років я побував і членом координаційної ради однієї з політичних партій, і балотувався і в Верховну Раду, і в місцеві ради, і волонтерська діяльність. Дуже багато насправді всього пройшло. І я думаю, що в мене пройшли такі трансформації, як дуже багатьох людей з активної частини суспільства. Тому що якщо до Майдану була активна частина суспільства, але вона була доволі тонким прошарком, то зараз я переконаний, що цей прошарок став набагато більший. І
не тільки ці трагічні події змінили Україну, але й те, що от активних людей насправді стало набагато більше в Україні за цей час. Дякую. Марія, чи змінилися титри? Ну, у мене завжди було на титрах написано «Активістка Євромайдану». Я природно влилася в весь цей процес, тому що, в принципі, я його і передбачала ще на виборах 2010 року, коли Янукович виграв вибори. Я там в своєму середовищі казала, це закінчиться кров'ю. І, ну, так і трапилося. Тому, коли почалася революція, природно, що я там була, я займалася громадською діяльністю. І тому, якби вже в перший день, там, в першу ніч, та, ми фактично зібрались і почали щось робити, ну, як мінімум, проявляти свою позицію. Сьогодні я би, ну, так, у нас вже в середовищі навіть ми проговорили, що ми вже ветерани Євромайдану, вважаємося, та, тому що насправді за 8 років багато хто зрадив Майдан і його цінності. Я би цих людей ніколи би не назвала активістами чи ветеранами Майдану, а швидше паразитами, які вистрелили в різний спосіб на цій хвилі. А ще би я назвала себе учасницею терористичного групування, тому що тоді, з точки зору держави, ми насправді були терористами. Але держава тоді, яку представляв Янукович і йому, і всі його прислуги, були злочинцями. Тому вони називали нас так, як і хотіли, і відкривали кримінальні справи. Були тоді, стала дуже відомою за рахунок цього, та 6 кримінальних справ, обмеження конституційних прав людей. Це були просто такі кричущі події. І я думаю, що те, що зараз відбувається в нас в країні, загроза війни, це продовження Євромайдану, тому що тоді ми зробили цивілізаційний вибір, ми за це заплатили раз, а зараз платимо і далі. Тому що, на жаль, ми маємо таке геополітичне становище, ми територіально знаходимося на зламі двох цивілізацій і, на жаль, повинні от в такий спосіб фактично захищати свою позицію, свій вибір. І тому я думаю, що ті активісти Євромайдану, які залишилися ще відданими своїм цінностям в різних сферах, хто в бізнесі, хто в громадському секторі, хто в політиці, вони просто зараз трансформують свою діяльність і будуть допомагати вже більше в історії про російсько-українську війну. А зараз? Зараз? Хто я зараз? Так. Ну, я лишаюся активісткою Євромайдану, як частиною історії. Окей. Якщо Євромайдан триває, значить ми лишаємося. Так, Євромайдан триває, просто в іншій формі. Я хочу долучити до нашої розмови глядачів і запрошую вас, якщо ви дивитеся нас у Фейсбуці, залишати ваші запитання в коментарях під трансляцією, і ми обговоримо їх, якщо вони будуть. А тоді на продовження того, якщо ми говоримо про те, що Євромайдан триває, то ми не розділяємо зараз революцію і війну. Не розділяємо. Особисто я не розділяю, тому що фактично наше рішення, тобто тих проактивної частини, які зробили Євромайдан, за ним слідували вже і, власне, російська агресія, анексія Криму, воєнні події, тому що я не є воєнний експерт, але, напевно, мені здається, що наші вороги думали, що в них все окей, що в них ручний президент Янукович наподобі Лукашенка, але не так сталося, як гадалось. І тому вони включили п'яту передачу і почали більш реактивно впливати на події в Україні і більш агресивно. Мені здається, все дуже очевидно. Я зрозуміла. Ну, але все-таки, якщо розділяючи, я б хотіла задати це питання і оцінити з точки зору зараз, 8 років по тому. Революція гідності загалом для вас кожного – це перемога чи поразка? Ну, однозначно, це є перемога. Просто вона не до кінця завершена. Тобто, абсолютно правильно говорить Марійка.
Тому що завершилась активна фаза революції. Янукович з клікою своєю владною, він виїхав, написав листа президенту Російської Федерації, що прошу ввести, це є офіційно, це є державна зрада, прошу ввести російські війська для того, щоб навести порядок в Україні. Тобто це і Майдан фактично з революції перейшов в оборонну фазу і в захист держави. Тобто що робили майданівські революційні середовища в місті Луцьку, у всіх містах? Вони замінили на певний період часу правоохоронні органи. Після того вони замінили фактично тероборону і стали в лави перших добровольців. Так? Тобто поїхали в Добробати або стали волонтерами. Тобто тут люди, які присутні, або як я був в Добробатах, або займалися волонтерством, як Марійка чи Сергій. Тобто ось куди перейшов Майдан. Звичайно, що після 15-го року активна фаза почала згасати і війни. Вона перейшла в ту фазу, яка вигідна для Росії, для Путіна, щоб фактично перетворити, окупувати частину території, те, що вони зробили, Крим повністю, Донбас гібридно, і перевести в ту фазу, коли тільки якась є ситуація їм важлива в Україні, починають активізовувати її. І зараз їм теж треба активізовувати те, що ми зараз бачимо на Сході, тому це є продовження, тому ми комплексно говоримо. Те, що відбувається сьогодні, це є наслідками однозначно того, що було в 2014 році. Але, звичайно, що це є перемога. Тому що ми бачимо, чому вони наступають, чому вони стріляють, чому ведуть війну, чому вони окуповують українські території. Тому що ми перемоги на Майдані. Ми задекларували, куди ми рухаємося. Ми йдемо в Європу. Ми будуємо українську Україну, на яку вони там нас по-своєму називають, там, що ми фашисти, бандеровці, тому що ми інші. Ми хочемо бачити іншу Україну, а не таку, як Білорусь, правильно говорила Марійка, де немає ні мови, де немає нації. Вони намагалися повстати, вони програли, що ми бачимо зараз. Більшість знову Білорусі виїхало, інші по тюрмах, репресовані або вбиті. І фактично Білорусь втратила ознаки суверенної держави з диктатором Лукашенком. Це ж неадекватна історія. І які готові сьогодні свою територію надати для наступу на нашу державу. Тому це зовсім неадекватна є історія. І, звичайно, що це є перемога. Тобто, можна, я доповню. Тобто, я розумію, до чого ти ведеш. Мовляв, Євромайдан провів до війни. І багато хто каже, от як ми б не було Майдану. Ні, я не хотіла до цього привести. Але, ну так, є такі от не було б Майдану, не було. Була б війни, була б тоді Білорусь тут. І ще, можливо, в гіршій версії. І ми б тоді втратили повністю і суверенність свою, і залежність, і незалежність, і як і політичну, так і задекларовану в Конституції. І русський мір був би тут вже навіть на Бандерівському краї. І просто ті, хто би з цим не згідний, був швидше за все би виїжджав, як і з Білорусі багато хто громадян виїжджають просто. І все. І така держава, як Україна, була би стерта з лиця землі. Ну, загальновідомий факт. Три міністр оборони, голова СБУ, так, і міністр МВС – це були громадяни Російської Федерації. Про що ми можемо далі говорити? Та про що ми можемо далі говорити, коли народні депутати зараз купляють в Криму шуфрич, купив нерухоме майно і задекларував за російськими законами? Ну так от, я б хотіла ще трошечки, це, я розумію, що це ну просто нереально відокремитися якось від війни, але гіпотетично давайте ще спробуємо. В контексті внутрішньодержавних подій – Революція Гідності. Перемога чи поразка? Звичайно, Сергій. Що перемога. Чому? Тому що якщо ну от, абстрагуватися від війни, да, від військових дій, да, ми бачимо, що не завжди вибори успішні в тому плані, що обирають людей ну, найкращих, скажімо так. І дуже багато людей сподівалося, що після виборів 2019 року почнуться якісь глобальні зради, да, і на зовнішньополітичному фронті, і на внутрішньому фронті, в сенсі з олігархами. Але завдяки тому, що створилася оця активна меншість, яка навчилася тиснути, завдяки, в тому числі, вуличним акціям, завдяки тому, що є така превентивна зброя, як Майдан. Да? Тобто ті владці, які сидять, вони розуміють, що є ця активна меншість, вона може швидко зібратися і, можливо, навіть радикальніше, ніж в 2014 році, да, дати відбій. І це величезний стримуючий фактор в нас в Україні. І от те, що друзі говорили з приводу, що ми перемогли в 2014 році, перемагаємо, я думаю, що ми вже перемогли. Чому?
Оця активна фаза оцього путінського загострення, знову переходимо до війни, ну куди ви? Ну, так. Це якраз власне реакція на те, що ми перемагаємо. Ну, умовно кажучи, якщо привести паралелі з Великою Вітчизняною війною, ми вже стоїмо біля стін Берліну. Чому? Тому що, якщо ми подивимося на, скажімо так, середні зарплати в доларах, да, в Україні, в Білорусі, в Росії, то в часи Януковича ми були набагато нижче. І Білорусі, і Росії. А як же долар по 8, тобі зараз скажу. Так, але, стабільність, але я вам скажу, порядок. Так, якщо люди просто-напросто проаналізують, які були заробітні плати, як, наскільки була доступна робота, да, для людей, то я думаю, що ми безумовно краще живемо, ніж в часи Януковича, навіть долар по 8. Ми краще живемо в порівнянні з багатьма регіонами з Росії, і я думаю, що вже на сьогоднішній день з багатьма регіонами Білорусі. І цей процес, якщо подивитися, порівняти, що вони передбачають, що пройде буквально 2-3 роки, і українські зарплати, український рівень життя буде набагато, може не набагато, але вищий, ніж в Росії, ніж в Білорусі. Ми зараз не говоримо за мінімальні зарплати, ми вже перевищили. Да? Ми вже не говоримо про рівень свободи, ми не говоримо про український паспорт, який, да, ти з українським паспортом можеш поїхати, і для кого не секрет, що навіть у ці, перепрошую, адепти руського міра якось виїжджають на підконтрольну територію з Крима, там, з Донбасу, да, окупованого, роблять українські паспорти, того, що український паспорт – це круто, це безвіз, можна поїхати і так далі. І в нас слабо вибудовуються оці інститути, да? Багато говорять інститути, але в нас замість оцих слабких поки що інститутів, поки що, тому що ми бачимо, і антикорупційний суд запрацював, да? І НАБУ, ну скажімо так, кошмари. Да? От згадайте просто оцю ситуацію з Трухіним, чи з, як його правильно прізвище, да? Який в ліс ходив. Да? От уявіть собі при Януковичі таку ситуацію, що, вибачте, мені міліціонер, да, так, міліція ж тоді була, да, народний депутат України їде, пропонує йому гроші, та він би, ну, ще з маячком, да, проблисковим би його супроводив, куди треба. Та навіть, я думаю, що і без грошей сам статус народний депутат. Безперечно. Так. Ніхто би сказав, давайте, везіть мене з проблисковими маячками, бо бачите, тут щось сталося. Тому, от такі речі, да, ну, треба реально об'єктивно порівнювати. Ми, я вважаю, що ми перемогли. І оце, що зараз відбувається, да, от дехто говорить, що порівняти армію 2014 року, да, і 2022, да, то якби ми заглянули там 8 років тому назад, то подумали, що це якісь круті натівські спецназівці, а це звичайна піхота там з 93-ї бригади. Ні, цього є навсього. Чим порівнювати, звичайно. Тому я думаю, що ми перемогли. Чи був у нас шанс обійтися без війни? Ну, я вам скажу так, я не хочу бути злим провидцем, але я думаю, що в наших друзів-білорусів, на жаль, попереду ще йде величезна кров. Насправді, оце, що відбувалося рік назад, воно теж було не безкровним, теж там люди і в тюрмах були закатовані і так далі, і багато хто змушений був втікти. І я стикався з такими людьми, до речі, в Польщі, вони всі значить, на Uber, да, чи на якихось таких службах, да, водіями. Ну і видно, що людина от не водій, да. Говорю, хто ти, що ти, да? І людина говорить, що просто не то, що я виїхав, я втікав. Я втікав, тому що я бачив, що всі мої друзі, все моє оточення або виїхали, або сидять. От каже, буквально. Я ще кілька слів скажу за те, що якщо не торкатися війни, не повторюючись, першочергово, через що стався Євромайдан, вже який переріс у Революцію Гідності, те, що ми підписали асоціацію з ЄС, та діє, і мало хто аналізує, але те законодавство, яке ми імплементували і прийняли, насправді воно дуже стимулює розвиток України і української економіки. Так, є корупція величезна, так, є спротив олігархів і всього іншого, але повірте, якщо взяти різні галузі економіки і життя, то насправді нам треба брати те законодавство і його на українські рейки ставити, а ця асоціація з ЄС це дає. І все ж таки це прорив
Нові ж так само, я думаю, бізнесмен Сергій підтвердить, що нові ринки збуту, нові можливості. Так, є чинники корупції, є те, що система правоохорони не змінилася, вона частково десь там, які вкраплення є, там НАБУ, САП і тому подібне. А та сама система, яка була при Януковичу, прокуратура, суди, слідство, насправді воно лишилося, на жаль. Mm-hmm. І тут треба ще працювати і працювати, чому західні партнери кажуть. Та і ми це розуміємо, що нам потрібно не тільки ще стати свободолюбивими, нам треба ще змінити насправді до кінця нашу систему. І в першу чергу правоохоронну і судову систему. Ну, але зрештою не тільки систему, але й усвідомлення, ставлення до цього всього. Навіть напевно. Ми побачимо, які проекти культурні, мистецькі, візьмемо засоби масової інформації, так, свобода слова, українські фільми знімаються. Навіть те, що ми вибираємо, якого ми не обираємо, а вибираємо чесно президента. Захотіли актора обрати, шоумена, обрали. Окей, але це право українців обрати. Вже ми не дискутуємо, чи це правильний вибір українців, чи неправильний. Кожен має свою думку, але українці обрали. Перед тим обрали Порошенка теж демократично. Так, олігарх не олігарх, але українці його обрали. Там, чи міських голів, там, яких не обирають. Українці вільно обирають. Так, десь є вплив, десь є підкуп. Але це не Росія, це не Білорусь. Тобто ми все ж таки така наполовину демократія, скажімо так. Ну, все ж таки перехідна демократія. Але краще жити в перехідній демократії. Ніж диктатурі. З корупцією, з тою, можливо, неякісним рівнем ще життям. Але ми рухаємося вперед. Чому ми рухаємося повільно? Тому що війна, тому що Росія, тому що корупція, тому що ми велика країна. Ну, з складною історією і з різним населенням, все ж таки, треба про це говорити. Ми не Польща, де всі поляки, де всі католики, і це однорідна нація, де простіше робити такі зміни. І то там є проблеми, чи там з іншими країнами. Тому хочеться, звичайно, думати про перспективу, про добре. Я думаю, що в нас великі перспективи, але і вони були б ще більшими, якби не ця війна, звичайно. Тому що вона нас стримує, насправді вона не дає. Тобто підрахували, скільки мільярдів ми втратили тільки за цей час війни і окупації. Там щось 200 чимось мільярдів доларів втрати, прямі втрати безпосередньо від цієї війни і від окупації українських територій. Уявіть, які це гроші, які б могли би піти на розвиток нашої держави. Тому боротьба триває. Так, ну але зрештою, я таким, можливо, ну не зовсім хороше запитання, але чомусь воно в мене за останні два дні виникло. Все ж таки, якщо перемога, можливо, нам треба якось почати її святкувати в якийсь момент. Або ми не святкуємо через те, що це не закінчена все-таки ця боротьба. Ну, бо я розумію, у нас от конкретно ці дні, 18, 19, 20, вони пов'язані з дуже трагічними подіями, з великими втратами, з багатьма смертями. Багато людей постраждало не лише фізично, але, напевно, і морально в ці дні. Але, тим не менше, це велике досягнення нашого народу, ну ця революція, і, можливо, якось би нам треба було вже його переводити в позитивне русло. Ну, я не знаю, я просто, в мене виникла така думка, я хочу, щоб ми з вами про це поміркували. Про те, щоб якось почати святкувати революцію гідності, але не лише сумувати, що це була така трагічна сторінка в нашій історії. Дивіться, ну в нас дуже багато є свят в країні, да? Ще одне свято, я не знаю. А про нього ми можемо переживати. Ми 21 листопада, початок революції, двох революцій, ми, в принципі, День Михаїла Святого, ми, в принципі, це День відзначення. Це відзначення початку. А не пам'яті. Це не пам'яті. Сьогодні, 18, 19, 20, це дні пам'яті, тому що, справді, найбільша кількість майданівців, українців загинуло на Майдані. А, таке, типу, як святкування, це, звичайно, 21 листопада. Але чому ми не до кінця, можливо, святкуємо? Тому що ми, це не є свято, це, типу, от історична така пам'ять більше, що, ну ви дивіться, ви ж пам'ятаєте, що було 8 років тому, то, що ми, українці, готові об'єднатися, так? Це показник того, що, чому не до кінця відбулася перемога? Тому що ми, давайте проаналізуємо, хто потім утворив українську владу. На жаль, влада і тоді, і зараз, вона сформована з людей, які не були дотичними до Майдану, насправді. Так, десь вони були, там хтось, але насправді це ці люди, які там були, йшли по течії, вони не готові були йти до кінця. Вони готові були сідати за стіл переговорів з Януковичем, так? Вони готові були підписувати, їм жали руку після смертей, коли труни на Майдані стояли. Так само і тут, хто став
головою ОДА, хто став там начальниками департаментів, заступниками. Якщо ми, і це не тільки Волинська область. Якщо проаналізувати всю Україну, це одиниці. Тому що Майдан не створив, ну про це не раз говорив, наші навіть революційні середовища. Ми не створили, у нас не було часу, у нас не було можливості і не було до кінця єдності. Це треба сказати правдиво. І ми самі шевельні багато в багатьох процесах теж. Але ми не створили своєї політичної партії, своєї політичної сили майданівської, незалежної, яка могла піти на вибори, яка могла би взяти владу. Насправді, хто всі ці партії, там Народні фронти, Порошенко, Самопоміч, інші. Це партії зовсім інші, які там повключали майданівців як обличчя. Вже на ці вибори вже майданівці нікому не потрібні, так само як учасники бойових дій, ми ж можемо проаналізувати. На місцевих рівнях, на виборах до парламенту 2019 року, вже навіть вже це не працювало. Але це проблема, що Майдан, українці готові самоорганізуватися, навіть створити горизонтальні низові структури, типу автомайдану, правого сектору, самооборони, стати мега-волонтерами, а владу віддати в руки тим, хто був у владі 20-30 років. Але під іншими гаслами, які тут. Ну, тут я був з Януковичем, але через 2 роки я з Майданом. А через 2 роки я знову буду там з кимось, розумієте? Ну, тут ми не навчилися. Чому? Тому що ми теж є частина української нації, насправді. Ми такі самі українці і робимо ті самі помилки. Тому нема до кінця перемоги. Тому маємо це розуміти. Тому і, напевно, немає відчуття, що потрібно святкувати. Я думаю, що не в цьому проблема. Я думаю, це завжди великі історичні процеси, вони краще видно здалеку. Да? Раз, а друге, ну, все-таки ну, той елемент скорботи, він все-таки присутній. Тому що багатьох знали, тих людей, які загинули на Майдані, потім на фронті, да, бо ми ж говоримо, що це було продовження. Ну, як приклад такий, знову ж, паралелі з Другою світовою війною, ну, ви ж знаєте, що в Радянському Союзі десь років 20 після закінчення війни не особливо День Перемоги святкували. Тому що люди, які ну, прийшли, для них це було, ну, така була перемога дуже важка. Тому, насправді, ми теж розуміємо, що дуже багато людей віддало найдорожче, це раз, і друге, ну, насправді, дуже багато людей, мільйони, вони, ну, десь, ну, внутрішньо дуже сильно переживали, були якісь, ну, незручності, це не те слово, да, а в когось рідні, близькі загинули, да. Тому я думаю, що ми ще посвяткуємо десь в Ялті, напевно, українській. Ви звільнимо українські території, звичайно. Так. На Чорному морі. Там. Да. Або на Кубані. Ну. Ну, усі озвучені варіанти нам підходять, правда. Вони зараз державні тратити там. Так. Саме головне. Добре, я тоді ще запитаю, ну, про святкування давайте вже завершимо. Ви згадали про нове свято. Яке цього тижня було, так, в понеділок ми написали, в середу відсвяткували, ну, мається на увазі, написали указ, в середу всі відсвяткували. Ну, мені було дуже дивне, ну, ця штука, я не знаю. Не святкували, ні? Ні, не склалося. Був дуже робочий день, на щастя, я б сказала так. Ну, хай, може, Марія скаже, то ми такі говорони з Павлом. Так. Я можу поступитися, мені не принципово. Моя думка з приводу цього? Ну, та цікаво, насправді, так. Ну, тому що я так, якщо полистати чисто стрічку Фейсбука, то таке враження, що святкували ніби всі. Але святкували дуже дивно, знаєте, оці фотографії з прапорами, або якісь такі дивні записані відео. І, ну, просто штучність зашкалювала. І я розумію, що не можна указом там дати розуміти людям, що треба єднатися. Так? Ну, це має бути відчуття. Людей не змусиш указом бути патріотами своєї країни. Краще для них зробити комфортні умови в цій державі. От тоді вони будуть любити свою країну. Патріотизм – це не махання прапором і не вдягання вишиванки, як на мене. І ця шароварщина, на мою думку, має відходити. Та символіка, вона має значення, вона має сенс, її присутність необхідна, але це не означає, що треба всюди махати прапорами, бити себе в груди і рвати рубашку на собі. Є речі, які просто тихо усвідомлюються і все. Тому я теж критично ставлюся
готувалися до взагалі такого дня. По-перше, в нас є День Соборності, і він має, ця дата має дуже хорошу історію. Вона дуже добре, ця дата лягла і в контекст Євромайдану, тому що, якщо ми говоримо про святкування, то якраз 22 січня ми відзначаємо, це позитивний день, так? Ми відзначаємо День єдності і якби і вже дуже давно, та, ланцюг єднання. Тому придумувати ще черговий раз якесь штучне свято, як на мене, це було лише трата бюджетних коштів і примушування такому дуже радянському стилі пропагувати патріотизм, щоб показати нашим ворогам, які ми єдині. А мені здається, що єдність якраз вона більше там на фронті проявляється, коли вояки пліч-о-пліч стоять і захищають наш фронт. І я би, напевно, краще це показала нашим громадянам, ніж підняття прапора і виведення всіх чиновників з адмінбудівель або добровільно-примусові уроки в школах. І, чесно кажучи, дуже дивно це було взагалі спостерігати від нашого президента, який, ну, команда якого медійно доволі підкута, як ми розуміємо і знаємо, та? Але чомусь в таких історіях вони, якби, з точки зору комунікації, провалили її. От така, ну, моя думка. Я думаю, це на продовження того, що казав Павло про те, що вони не були на Майдані, в них немає цього відчуття єдності з українським народом. Ну, моє таке суб'єктивне зараз враження. Мене в цій ситуації найбільше, якщо чесно, здивувала ця готовність всіх от взяти і почати виконувати. Ну, бо це було досить смішно. Тобто, от я не погоджуся з тобою про вишиванки і прапори, тому що, ну, мені подобається особисто вишиванки на всі свята і піднімати прапори. Ну, тобто, бо, може, часом у нас зачасто опущені прапори. У нас дуже багато приводів мати опущені прапори, тому, якщо додавати приводи, щоб їх підняти, це дуже добре, але не таким чином, мені здається. Тому що, ну, єднатися ми маємо органічно, так? І День Соборності ми це робимо органічно, тому що так історично склалося. Ми хочемо в цей день взятися за руки, не знаю, підняти прапор разом, і це для нас нормально. На День Незалежності ми хочемо це робити, тому що ми відчуваємо якусь відповідальність так за свою державу. Ну, а от правильно, ну, а от свято за указом, ну, просто така дивна річ, що, ну, не можу сформулювати до кінця своє ставлення. Ну, насправді дуже круто, що всі говорять, що це дуже дивна річ, тому що, якщо ми вертаємося до майданні часи, отакі штуки були нормальною річчю, коли бюджетників, чиновників зганяли, треба чи не треба. На жаль, Сергій, лишилася така практика. І якщо подивитися масштаби, ну, на щастя, вони менші. Але дійсно, мені було дуже, вибачте мені, огидно, коли я їхав біля міської ради і стояли оці жіночки, ну, коли вже ми, вибачте мені, скажуть, слухайте, ну, не будемо займатися профанацією. Коли вже оці бюджетники скажуть, то ми громадяни нормальні, ми просто працюємо на державу, на своїх виборців, на вас бовдури. Ну і все, і просто, ну, не вийдуть з цим. Ну, от я чекаю. От тоді можна буде святкувати в українській ялці. Треба мати гідність. І, власне, Сергій говорить якраз про ключову річ, про яку я завжди говорю, що все питання в голові. Тобто революція основна має відбутися в голові кожного громадянина України. І, напевно, ми найбільше за це боролися. Але оскільки Майдан був фізичний, напевно, ми в головах не встигли ще поборотися. А плюс, враховуючи купу дезінформації, фейків, які зараз атакують із російських медіа, із проросійських в Україні, люди плутаються і вже не знають, де чорне, де біле. І в цьому всьому шумі дуже важко говорити про цінності, навіть ті, які ніс Майдан. Бо вже навіть багато людей ходять, кажуть, а за Януковича було краще. Ну, і як їм донести інформацію, що за Януковича з його цінностями ви б зараз в тюрмі сиділи. І я от борюся в першу чергу
за те, щоб от для мене перемога, коли людина, яка абсолютно була проти Євромайдану, прийде і скаже, що ні, це дійсно наша перемога, це історична подія. І вона це буде пояснювати так, що це відповідальність перед державою, відповідальність перед іншими, а не тільки оця символіка. Я говорю про це. Майдан за це боровся, за цю свідомість, за гідність. Коли елементарний приклад для мене зараз ситуація з коронавірусом. Мене абсолютно напрягає, коли люди навколо носять маски, тобто вони їх не носять, тобто ніс торчить, а маски на роті. Або зараз в магазинах купа людей взагалі ходять без масок, їх обслуговують спокійно. І ніхто на це не реагує. Тобто ми самі ж себе дозволяємо принижувати тим, що хтось зневажає нас, зневажає наше здоров'я і своє здоров'я. І от коли ми нарешті в таких от побутових речах почнемо революцію, от для мене тоді буде перемога. Коли ми нарешті почнемо поважати закон і не тільки говорити, що винен президент, народні депутати в корупції, а ми самі винні, що несемо хабар лікарю, вчителям, вихователькам в садочку, на митницю, правоохоронні органи, в суди. Тобто все починається з маленького українця, який ходить тут по вулицях і або чинить правильно, і поважає це правильно, або чинить так, як йому завгодно. То які варіанти нам стати правильними українцями? Це внутрішнє рішення кожного. Це питання духовності для мене, морального вибору. А дуже багато людей живуть як лицеміри. Вони говорять, що отак треба жити, але живуть протилежно. І поки не з'являються різні медійні скандали, де люди вже засуджують цю людину, то вона не міняється. І ми мусимо пройти оцей етап цих скандалів, де людина вчинила щось неправильно, її засуджують, її карають, вона виправляється, і ми маємо надію, що хоча б ці історії будуть повчальними для тих, хто чинить абсолютно лицемірно. Така, це в нас, але це питання, така внутрішня будуть проблема. Повчальними. От в нас за останні місяці чимало сталося резонансних подій, які мали б стати повчальними. Я, зокрема, про ДТП за участі депутатів говорю. Навіть, зрештою, остання подія, відбір на Євробачення. Це все ж ті маркери, які мають нам показувати оцю зміну свідомості, але вони на публіку нам показують, що все так не відбувається. Навпаки, деколи враження, що все рухається в протилежному напрямку. А я не згоден. Коли був Янукович, Янукович, ми про це все просто не знали. Ми не знали, тому що не знаємо. Було. Зараз, це от те, про що говорить Павло, все-таки, якось, свобода слова в якійсь мірі присутня. Навіть присутня, скажімо, не в якійсь мірі. Але з іншого боку... Більше свободи, більше відкритості, але насправді ті проблеми лишилися, так? Ми це розуміємо. Чому? Я ще раз кажу, що просто не змінилася система цінностей і тих людей, які пішли працювати в органи державної влади, місцеве судування, прокуратуру. Там багато є нормальних патріотів, щирих, які хочуть змінювати, які б'ються головою і проводять ці реформи, але вони в меншості є насправді. Хто кладе квіти до пам'ятників Небесної Сотні? Це якраз ті люди в більшості випадків, які були проти. Можливо, не публічно, але внутрішньо багато хто з них був проти. Я не хочу навалити приклади, але в Луцьку це точно. Це чому ми, наприклад, наше майданське середовище не ходить, наприклад, 6-7 років, більшість з нас, ми не ходимо на публічні заходи до шанування, які організовує влада. Тому що ці люди, які туди йдуть, вони були проти Майдану. Вони потім, але їм нормально, вони ж внутрішньо проти. Але їх нічого не розуміють, що сьогодні така є конфігурація, кон'юнктура. Значить, є День шанування пам'яті героїв Небесної Сотні, День гідності. Значить, ми йдемо, кладемо жовто-блакитні стрічки і квіти до пам'яті до героїв Небесної Сотні, яких, я переконаний, 8 років тому назад вони і їхнє середовище називали терористами та бандитами. Але я бачу тут позитив, можна коротка ремарка. Але це зараз не зміниться. Це просто зараз отак не зміниться. Ні, та я знаю, що зараз не зміниться, але чи зміниться? Коротка ремарка. Вони ходять, але не всі їхні
ну, скажімо, прихильники можуть настільки аналізувати. Тобто я бачу позитив в тому, що, можливо, звичайно, прихильники будуть думати, ну, що це правильно і треба так робити, незалежно від того, які там було підґрунтя і минуле. Особистий приклад, це дуже важлива справа. Так. Чому це все відбувається? Тому що немає, треба показувати інші приклади. Якщо старий міський голова, який не буде зганяти чиновників на всякі свята повказівця, а буде вводити якісь інші принципи роботи, співпраці, взаємовідносин, відповідно, особистий приклад буде давати можливість по-іншому це все робити. Uh-huh. А коли воно залишається, ага, нам треба масовочку до заходу, щоб виступив міський, ну, я умовно, ну, я не називаю зараз там прізвище, без питань, все зганяються, і всі йдуть послушненько, коли це все відбувається. Але ми називаємо це все там день суворності, день гідності, день незалежності, і пішов-поїхав. Тому тут є багато питань, насправді, але особисті приклади, як на мене, це саме важливо, людей, яких знають, які є публічними, до яких прислухаються, вони мають своїм прикладом давати можливість по-іншому переосмислити, як можна виконувати ті чи інші речі. Сергій, ви ще хотіли щось не погодити? Ну, чесно, ну, просто Павло зняв з язика про особисті приклади, і я вважаю, що їх вже було доволі багато і на місцевому рівні, і на всеукраїнському рівні. І оцей процес навчання, перевиховання, він не може бути от таким, да? Тобто він не може бути за хвилину, за секунду. І пройшло всього 8 років, це навіть не покоління. І коли люди будуть бачити приклад того самого патрульного Петрика, да, який не взяв гроші, да, який не злякався, коли люди будуть бачити приклад політиків, які були депутатами, і після закінчення каденції вони просто пішли там працювати в якийсь звичайний сектор, хтось почав вчитись на айтішника, є такі приклади, да? Ну, є. Не будемо зараз робити рекламу там окремим політичним цим. І я вам відверто скажу, я, наприклад, коли займався політикою, для мене було саме основне показати правильний приклад. І коли відбулася кризова ситуація, багато хто там мене не зрозумів і так далі, тому подібне, але в мене були певні червоні лінії, я їх дотримався. І я вам скажу, я отримав для себе, ну, дуже класний фідбек від людей, від яких я навіть не сподівався, ну, які просто казали, клас, ти класно зробив, класно пішов. А що було б краще стати депутатом, вибачте мені, як Стернічук його фамілія, чи як? Та? Нардеп від Слуги народу. Да, Стернічук. Ну, от він відбарабанить своїх там ще кілька років і, ну, збриє бороду, щоб його не впізнавали на вулицях. Ну і все. От, жорстко ти, Сергій. І волосся покрасти. Ні, ну я так думаю, бо він був перед депутатством без бороди, тепер відпустив бороду, ну, потім, ну, побачите зараз. Іміджовий хід. Ні, я вважаю, що ми як суспільство вчимося і дуже швидко. І дуже класно, що нам відкрився безвіз. Чому? Тому що люди, в тому числі з якоїсь глибинки сільської, вони потрапляють в іншу цивілізацію, їм реально відкриваються очі, в них з'являються абсолютно інші стимули, інше бачення, і це, ну, насправді, от, щоб там не казали, це безвіз, ну, це реальна дуже крута перемога. І якщо говорити про конкретні речі, тому що ми зараз дуже багато абстракції, да, от те, що Павло згадував, я от буквально з корабля на бал. Ми от, скільки, півтори години назад завантажили на експорт машину. Я вам скажу так, те, що не було конкретні речі, те, що не було там з часів Януковича. Перше, автоматичне відшкодування ПДВ, не буду розказувати, що таке, хто в курсі, то знає, да? Для бізнесу, для, скажімо, експортера це дуже важливо. Я, ну, жодного хабаря на митниці, митникам чи в якийсь інший спосіб не давав. Ну, чесно, серйозно. І не було ніяких проблем, і ніхто не заглядав в очі. Кажуть, да, хтось є там такий, там, десь хтось комусь там заглядає. В мене жодних проблем з цим не було. В мене автомобілі замитнюються там протягом однієї доби. Ну, були якісь винятки, там, дві доби, та? Ну, тобто два дня робочих, максимум. Те, що є проблеми, якісь черги на кордоні, ще щось. Те, що так само Павло згадував, зона вільної торгівлі з Європою.
До цього було мито, ну, скажімо так, 5%. Ти скажеш, що там 5%, ну, але це реально, коли йде жорстка конкурентна боротьба, наприклад, mm-hmm. от в моїй сфері, де є, ну, скажімо так, там, металоконструкції, там, ну, маржа невеличка, і там, ну, скажімо так, зазор для конкуренції дуже маленький. Якби ми ще були обтяжені оцим митом, там, 5%, які, до речі, білоруси платять, да? Тобто ми були б, ну, реально або слабо конкурентними, або менш конкурентними, або просто ми менше платили своїм працівникам. От і все. Тому це конкретні речі, з чим я повністю, ну, там, кожного там, дня, тижня, місяця стикаюсь. Повірте, ну, це інше. Це просто інший вимір. Є проблеми, умовно кажучи, десь там в податкових органах. Які проблеми? Вибудована система певна, яка, ну, не змінилася. Але сказати, що хтось теж там вимагає хабарі, я теж з таким не стикався. Тобто ти виконуєш там якісь певні нормативи, умовно кажучи, і до тебе проблем немає. Працевлаштовуєш легально людей, платиш податки, якийсь мінімальний рівень, тебе не чіпають. Заходиш за певні їхні межі, там починаються якісь речі, які, можливо, навіть для західного інвестора, ну, там, виглядають дикуватими. Нічого, пройде 3-4 роки, я думаю, що і ця сфера зміниться. Змінюємося, а як ми хотіли? Ну, вибачте, будь ласка, якщо ми дивимося в ретроспективу, то 100 років назад в нас 80% населення було неписьменним. Якщо в Данії, да, там 150 років тому назад вже 100% людей вміли читати. Українці в основному були сільська нація. От і все. Ну, на жаль, ну, в нас є певний цивілізаційний бекграунд. І повірте, якщо я от згадую ті часи, які були от під час Майдану, я згадую розмову з одним моїм колегою, який там на першому помаранчевому Майдані там сильно відзначився був. От. Він казав, блін, та нам треба від'єднатися Західній Україні від того куска, да, тому що ми не можемо. Я говорю, нічого. Такі думки людей виникали під час революції 8 років тому. Ну, то, от, власне, він таке говорив. Я говорю, нічого подібного. Хай ті від'єднуються. Да? Угу. І насправді дуже круто, коли межа Східна України проходить, вибачте мені, по Кальміюсу, Маріуполь по нашій стороні. Да? Угу. Тобто, ну, ми насправді від Збруча, від Західної України дуже далеко просунулись на Схід. Тому, ну, от Павло хоче до компанії, мені, в принципі, Криму вистачає. Окей. Можна і на Зелений Крим подивитися. Наше завдання просто дуже просте. В майбутньому ми просто маємо стати сильною державою, і Майдан, скажімо, задав тон, щоб Україна була сильною державою, і ми маємо до того прагнути. І щоб нам, ми є поки що суб'єктом міжнародної політики, і це погано. Має бути об'єктом. І формувати ці союзи. Оце, що зараз формується, Україна, Польща, Британія, це мега круто, насправді. Mm-hmm. Якщо воно виліться, справді, якісь програмні речі, а не декларативні, побачимо, що буде далі, тому що Великобританія вийшла з Європейського Союзу, їй треба нових союзників. Якщо вони йдуть до нас, вони ж розуміють, що якби ми були б Азією, ми були б зовсім, ну, не європейськими, з нами Велика Британія б не підписувала б договір про співпрацю. Вони розуміють, що ми останній кордон Європи цивілізованої, західної. Наше завдання просто стати от з поляками спільно, далі об'єднувати прибалтів і спільно боротися, щоб ця російська імперія просто розпалася з часом. Коли вона розпадеться на кілька держав, на десятки держав, повірте, зміниться ситуація у світі. Так, як Китай, є інші, там, Іран, інші виклики, це геополітика. Але ми говоримо про нас, про Україну, і питання, де межа України, де межа українства, де межа наших цінностей, буде залежати від того, де ми будемо, з ким ми будемо, і з яких союзах, і чи ми докладемося до розвалу російської цієї держави. Жарт був, так, в соцмережах. Київ хрестив Москву, він її відспіває. Я з тим
Я з цим погоджуюсь, мені дуже це сподобалось, і я сподіваюся, що з часом це так і станеться. Ну, я от минулого тижня спілкувалася з хлопцями з самооборони, вони теж, ну, я так розумію, мають такі оптимістичні настрої в цьому питанні, але тут інше питання, ну, все одно ж воно в нас все тягнеться. Тобто, зараз теж таке, ну, може, неправильне питання, але воно є. 16 лютого відкидаємо День єднання. Чи ми очікували нападу в значенні, хай би вже стався і, може, все якось вирішилося нарешті, а не тягнеться? Чи от він не стався і ми продовжуємо далі перебувати в стані очікування? Тобто, ну, ми зараз досі ж не знаємо, тобто, бо ми можемо гіпотетично стверджувати, що напад буде, і тоді такі речі стануться. Не буде, і тоді такі речі стануться. Ну, зараз ми ж досі не знаємо, буде чи не буде. Може, вже стався і закінчилося б? Нам... Які? Дивіться, це завдання ворога, що ми були завжди в підвішеному стані, і ми там панікували, боялися. Це дуже просто. Є Збройні Сили України, розгортається територіальна оборона. На випадок нападу ми маємо розуміти, кожен українець має розуміти, де він має бути. Хто хоче обороняти, він йде в ЗСУ, тероборону або в добровольчі батальйони, які будуть створені при територіальних громадах. Угу. Або волонтерити, або буде допомагати медичній службі. Все. Хто не бажає до цього, це їхнє право, тому що не всі можуть воювати. Він має розуміти, чи куди він виїжджає в безпечне місце. На цьому має завершити все. Поки цього немає, це йде війна, інформаційна війна. І ми маємо розуміти, що маємо далі нормально жити. Має працювати економіка, бо без економіки нам не буде чим фінансувати українську армію ту саму. Uh-huh. От і все. Мають працювати всі сфери українського життя. Війна триває. Вона триває в іншій фазі. Йдуть обстріли другий день. Війна триває інформаційна, вона триває економічна, вона триває політична, дипломатична. Вона на кожному фронті. І вона буде тривати. Не треба чекати якогось нападу. Напад є вже. Він триває постійно. От і все. Я не кажу, що це щоб ми зараз поняли. Це не новий напад, але питання... Всі бояться такого, що от вже підеться. Ну, воно може й бути. Я не знаю. Я до кінця, скажімо, прогнози різні є. Але нам треба розуміти, що не все так просто. І Росія теж має свої плани. І це більше гра м'язами, можливо. Це це так само є елемент гібридної війни. Нас змушують фактично підписати Мінські угоди. Це номер один. Фактично нас хочуть просто окупувати з часом. Це завдання максимум. У нас завдання максимум для них непідйомне. Вони це розуміють, тому що інша армія, інша зараз реакція західних партнерів. Ну, 14-й рік реально всі проковтнули, тому що були не готові. Тут тільки Майдан, тут говорять, хоп, і зразу пішла окупація. Я думаю, тоді навіть ніхто не сподівався. Окупація Криму. Так, і ми можемо про це дуже довго говорити. Mm-hmm. Тому ситуація інша. На середині держави, в світі зовсім інша ситуація. Ми просто маємо бути готовими і розуміти, хто де. Просто кожен має собі задати питання, що я можу зробити корисне в той час, коли почнеться, якщо така фаза активна, а зараз я маю просто жити спокійно своїм життям. Працювати, ходити, не знаю, в паб на пиво, відпочивати в міру можливостей, дотримуватись карантинних вимог і тримати порох сухим. Ну, я хочу додати, що для того, щоб прилетіла ракета якась, не обов'язково звозити сотні тисяч військових. Тобто, якщо ракета має полетіти, то вона полетить і про це може ніхто і не знати. І це я тут підтримую в цьому плані Павла, що це швидше шантаж для того, щоб виграти якісь пункти в переговорах. Але і треба розуміти, що в якій би країні ви не жили, мир є завжди умовний, тому що ніколи не знаєш, де може розпочатися ця війна. Ще в 2013 році, коли ми робили Майдан, ми не думали, що буде війна. Ніхто не очікував, що буде анексія Криму. Та ніхто навіть не очікував такого розвитку революції самої, правда? Так, тобто тоді взагалі ми навіть не думали, як так може бути війна. Ніхто цього не очікував, тому що всі звикли вже, що існує мир. Але для цього ми вчимо історію, для цього ми пам'ятаємо, що була Перша світова, Друга світова, була холодна війна. І це все ми вивчаємо, власне, для розуміння того, що де є мир, завжди може бути і війна. І тому
Тому готовність до війни, вона має бути, як і в швейцарської армії. Та Швейцарія, яка ніколи не воювала, тим не менше, вважають її армію одну з найкраще підготовлених. Ну, тобто, в принципі, питання безпеки навіть особистої. Та? Тобто, коли ми виходимо на вулицю, ми ж розуміємо, що на нас хтось може напасти. Та? Для цього ми ходимо на якусь, вчимось якихось там, прийомів самооборони, умовно це кажучи. Це, мені здається, вже або трошки не те. Купуємо... Ні, я завжди звожу до одиничного прикладу людини. Їй так тоді простіше пояснити. Не всі можуть піти на курси самооборони, можна не всі купити зброю, потребу. Можна навчитись гарно стріляти, можна володіти іншими якимись, там, балончик мати. Ну, тобто, мова йде про що? Безпека – це одне з базових речей будь-якої людини і держави в цілому. І безпека передбачає, що ти не тільки маєш... Ну, в тебе маєш мир, а ще маєш бути готовий до нападу. І чим більш готовий ти до нападу, тим вища ймовірність того, що ти будеш в безпеці. Тому тут все логічно. І просто нагнітання війни, воно йде теж більш інформаційно. Більш дивно те, що багато людей тільки зараз похватилося, ніби... Війна не тривала останні роки, ніби її не було, багато хто просто від цього якось ізольовувався. А зараз ця інформаційна війна, від неї є позитив. Багато хто усвідомив, що є війна. І що треба бути до цього боку, готовим. Так, ну, можливо, багато хто усвідомив, багато хто ще досі ні. І, ну, напевно, позитив. Що ну, це те рівень підтримки ні, НАТО зріс. Так. Вступу України в НАТО. 67%. Я все-таки вертаюсь до цього питання. Ну, я вважаю, що логіка в цьому є. Да? Тому що ну, я думаю, що цей би напад масований, він би був би початком кінця цієї Росії і відспівування Москви, так як Павло згадував. Але я думаю, що це з однієї сторони, а з іншої, я вважаю, що все-таки час зараз працює на нас. Тобто ми з кожним роком стаємо сильнішими. І ця криза, що зараз відбувається, вона ну, йде в плюс для українців. Чому? Тому що перше питання, ви ж дивіться, Україна номер один в всіх новинах світових. Зрозуміло, що це зараз негативний контекст. Я навіть по бізнесу відчуваю, тому що задають дурні питання, а вдруг там, Путін нападе, що ви будете робити, да, де ви будете виробляти ту продукцію, яку ви нам пропонуєте. Але це рано чи пізно закінчиться, да? І в людей залишиться якась, я вважаю, що це позитивне, да? Це країна, яка протистояла Росії. Да? Росію дуже багато в Європі і світі ну, вважають такою, якщо не суперсилою, то доволі такою міцною, ну, десь неадекватною чи сильно неадекватною країною, але от такою страшилкою. І враховуючи, що народ, нація, яка вистояла, і я абсолютно не згоден, що ми є в цій кризі таким да, об'єктом. Да, от є там великі гравці, і от нами маніпулюють. Подивіться приклад Афганістану. Да. Тобто їхнє суспільство прозахідне воно було неспроможне взагалі на жодному рівні, да, чинити спротив оцим силам Талібану, ісламістам. Оскільки в нас є суспільство, яке не дає реалізації Мінська, тому що ми чудово розуміємо, що тільки завдяки активному громадянському суспільству наша влада нічого не підписала такого з Росією. В нас є армія, яка, я більш ніж переконаний, що ті хлопці сидять в окопах не завдяки тому, що вони отримують якесь підвищення, якусь медаль від президента, заробітна плата там вище середньої, а вони пам'ятають, що є діти, які їм передали малюнки, що є волонтери, які останнє віддадуть. І на сьогоднішній день є волонтери, які їздять туди, які витрачають ну, реально своє життя на те, да? І це не стільки матеріальна допомога, а духовна. Да? Тобто вони показують, що суспільство, так, воно стоїть за їхніми спинами. І вони охороняють реальних, конкретних людей, яких ну, вони можуть уявити. І
сильна армія і сильне громадянське суспільство, яке, ну, в режимі, скажімо так, можливо, не такого креативного управління, а в режимі, ну, скажімо так, залякування дурної влади від дурних вчинків, оце є теж об'єкт цієї історії, да? Угу. Цього історичного процесу, тому що це насправді дуже великі тектонічні процеси історичні, які відбуваються за нашої пам'яті. І я вважаю, що ця війна в тій чи іншій мірі з Росією, вона відбудеться. І якщо нам вдасться відтягнути її, ну це буде для нас плюс, бо час грає на нас. Зараз. Я так принаймні суб'єктивно відчуваю. А на загал те, що колеги казали, ну нам треба вчитися жити в режимі, ну, хочете так, оточеної фортеці. Тому що якщо люди, які не в темі, подивляться на, ну, розташування військ, да, починаючи від півдня, да, навіть з південного заходу, якщо брати Придністров'я, да, тобто це така дуга, яка доходить аж до Бреста. Тобто ми зараз оточена фортеця, так само, як свого часу Ізраїль, і це був шалений стимул для того, щоб розвивати державу. Бо, ну, там реально, крім піска, там 50 років нічого не було. Але той стимул, що їм треба оборонятися, і вони були набагато гірші ситуації, там не було однозначної міжнародної підтримки. Тож подивіться, навіть Китай, він не сказав, що там Крим наш, да, ну, чи їхній. Да, тобто, Китає свої ігри. Ні, але ці ігри поки що в рамках територіальної цілісності України. І я думаю, не тільки поки що, а воно і буде відбуватися, тому що Росія і в тому числі показала, що, ну, трошки вони бояться. Чого вони бояться? Чи міжнародної реакції, чи все-таки сили нашої армії і нашого суспільства активність, да? Того, що не можна буде загнати там під Скабєєво, там, я думаю, сотні тисяч, а може мільйони людей, які є громадсько активними. Може він боїться, що якщо ця українська, скажімо так, бунтівна маса попаде в його цей путінський котел, то ми точно їх там відспіваємо. Не знаємо. Але факт залишається фактом, що вони поки що, крім, вибачте мені на слові, вистрілити в дитячий садочок, оце максимум, що вони спромоглися на сьогоднішній день реально зробити. Ну, будемо сподіватися, що це максимум тим і обмежиться. Дякую вам. Я вважаю, що на досить позитивній ноті ми закінчуємо. В плані тому, що ми закінчуємо з вірою в те, що ми переможемо в цій битві, а всередині країни у нас завжди в кишенці десь є Майдан, так? Який ми можемо, ну і в душі, і в кишенці, як знаєте, запасний. В одній кишенці сухий порох, в іншій кишенці Майдан, і ми готові до будь-яких викликів, які нас можуть чекати, але будемо сподіватися, що все буде... Ну, так, як нам буде добре, зрештою, як ми оберемо. Дякую вам, що ви сьогодні прийшли. Дякую. І нагадую нашим глядачам, але я думаю, що всі пам'ятають, що 20 лютого – пам'ятний день Героїв Небесної Сотні. Згадайте так, як вам це зручно зробити, але давайте не будемо забувати. Пам'ятаємо. До зустрічі за тиждень.